В заході взяли участь, у тому числі через відеозв'язок, понад 20 експертів у різних галузях. За їхньою дискусією спостерігали онлайн понад 100 людей, не лише запоріжців. Багато хто з них ставив запитання спікерам в електронному чаті, які потім озвучував модератор. Розбудову Хортиці як різнобічного туристичного об'єкту слід почати зі з'ясування базових речей, наголосила заступниця міністра культури Світлана Фоменко, котра долучилася до обговорення онлайн. Кому ж належить ця земельна ділянка? Хто має право там робити ремонтно-реставраційні роботи? Що заборонено, а що дозволено на цій території, враховуючи охоронний статус і природний, і пам'ятник охорони? За словами Світлани Фоменко, музей історії запорозького козацтва та музей човнів на Хортиці підпадають під критерії національної програми «Велика реконструкція» і, напевне, увійдуть до переліку об'єктів, на ремонт яких вже цього року буде виділене державне фінансування. Тоді можна досягнути і інших цілей в розвитку острова, каже кураторка культурних проєктів Вероніка Селега. Наприклад, чи досяжно є ціль, щоб кожен українець за своє життя побував на Хортиці? Абсолютно реалістична ціль. Чи можливо, щоб музей був частиною світового музейного кола, час був інноваційним і відповідав повністю політиці просвітництва. Це абсолютно реалістична ціль. Ми можемо привезти туди дітей, розселити їх в якомусь куренні на 100 людей стилізовано. Ми можемо зробити освітню програму на 3 дні, де вивчити не лише історію козацтва, причому вивчити так, щоб вони це відчули, щоб це був інтерактив, щоб вони могли мати змогу брати участь у якихось активностях. Цей просвітницький тренд, він надзвичайно важливий. Посвячення, умовно кажучи, першого класу в такий статус українців-козаків. Це і шкільні проекти, це і студентські проекти, це і музичні проекти, це і екологічні проекти. Експерти проаналізували понад 40 подібних до Хортиці туристичних об'єктів у різних країнах світу. Цей досвід планується використати в розбудові острова як культурної перлини. Це Архіленд Нідерландів, от якраз на картинці. Це теж національний комплекс, який показує історію Нідерландів від періоду до нашої ери і до середньовіччя, що, в принципі, дуже схоже на Хортицю. Якщо ми говоримо про готелі на Хортиці, вони не обов'язково мають бути з бетону і заліза. Вони можуть виглядати в тому числі і таким чином. Місця відпочинку, оглядові вежі, які взагалі можуть бути арт-об'єктами. І на Хортиці є курган, який, я думаю, теж може стати оглядовим майданчиком. Ми його вважаємо таким стрижнем, це музей історії запорозького козацтва, який сам по собі архітектурно є проблемною будівлею. Ми зараз рухаємося вперед для того, щоб нарешті запустити цей основний об'єкт. Він має стати першою відправною точкою і від нього має розбудовуватися Хортиця. Коли відбудеться другий етап дискусійної платформи «Хортиця. Видатна історія. Велике майбутнє», організатори визначать найближчим часом. Герман Дубінін, Геннадій Коршененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.